Я бачу, що конференція вже транслюється на Фейсбук, але повідомлення нам про те, що ми можемо починати, ще немає. Ми вже можемо починати? Вже є в чаті. Ну, я дочекаюся все-таки офіційного повідомлення, бо мало що, щоб потім не переговорювати. Не повторювати привітання. В чаті вже є повідомлення. Вже є? Це я не бачу. Гаразд, тоді починаємо. Доброго дня всім! Вітаю на черговому заході 5-го міського фестивалю «Місто, що надихає перетворення», який організовує Офіс Львів місто літератури ЮНЕСКО. І сьогодні, як і вчора, ми будемо говорити про цьогорічні книжкові фестивалі. Що вдалося і що не вдалося, зважаючи на пандемію коронавірусу і карантин. Але сьогодні, на відміну від учора, ми будемо вести мову про фестивалі або їхні окремі програми, які відбулися суто онлайн. Отже, ми будемо спілкуватися сьогодні про книжковий арсенал. Його представлятиме Юлія Козловець, головна координаторка фестивалю. Далі Bookspace, літературний фестиваль у Дніпрі, і його представить арт-директорка Вікторія Наріжна. Далі хронологічно відбувався місяць авторських читань у Львові, про який розповість його прес-директорка Євгенія Нестерович. Потім у нас був у вересні букфорум у Львові, і про нього ми будемо говорити з його програмною директоркою Софією Челяк. Завершив цей парад книжкових онлайн-фестивалів цього року «Трансляторіум» у Хмельницькому, перекладацький фестиваль. Про нього розкаже його директорка Таня Родіонова. На заході присутні також наші вчорашні спікерки – Олена Заставна, Толока, Artbook Fest, Яцута, фестиваль «Фронтера» у Луцьку, і Людмила Зіневич, правда, Покровська книжкова Толока в Чернігові. Я тільки, здається, не бачила Людмилу. Можливо, вона долучиться до нас пізніше. Мене звати Анастасія Левкова. Як ви зрозуміли, я сьогодні, як і вчора, модеруватиму захід. У всіх охочих наших спікерок, вчорашніх, сьогоднішніх, є змога поставити одна одній питання, на це буде виділено час. Отже, почнемо. Перше моє питання буде до Юлії Козловець про книжковий арсенал. Юлія, ви, по суті, були першими, на кого припав удар карантину. Ви мусили створити прецедент. То переносити фестиваль, а то потім і скасувати. В результаті ви залишили одну окрему онлайн-програму, професійну програму. Виправте мене, якщо там не зовсім так. Я просто дуже добре пам'ятаю цю онлайн-програму. Я сама її майже всю передивилася. Розкажіть, будь ласка, як довго ви вагалися, коли остаточно вирішили, що фестивалю не буде. Нагадую, він мав відбутися 20-24 травня у Києві. Дякую за питання, Настю. Так, дійсно, ми, скажімо, попали в карантин просто з місця в кар'єр, скажімо, на повній ході, готуючи фестиваль. І, в принципі, великого вибору в нас, якщо чесно, не було, тому що всередині березня стався карантин, локдаун повний, і фестиваль в травні було практично одразу зрозуміло, що це буде неможливо, скажімо. Я перепрошую, в мене є таке технічне питання, в мене є невеличка презентація, можливо, чи можна нею користатися, чи ми просто будемо розмовляти. В принципі, мені окей, такий формат, просто я знаю, що в колег теж в декого є якісь слайди, чи можу я пошерити екран, чи краще просто говорити і відповідати на питання, Настю, як зручніше. Здається, ми опинилися саме в тій ситуації.
про яку Настя казала попередньо. Якщо це буде якраз... Юля, ви мене чуєте? Так, я чую. Якщо ваша презентація ілюструватиме ваші відповіді, то звичайно. Так, давайте я тоді пошерю, mm-hmm. і в принципі пройдусь по ній, тому що ну, я приблизно, скажімо, я вже ну, так розумію, про що ми будемо говорити, да, я розкажу, а потім, якщо будуть питання, то рада відповім, добре? Добре. Можу, так? Да? Можете. Окей, дякую. Я дуже коротко, тобто дійсно ми, скажімо, недовго вагалися, тому що фактично в нас не було цього тієї можливості. Ми одразу зрозуміли, що в травні, майже одразу зрозуміли, що в травні, скоріш за все, нічого не буде. Перші там тиждень-два, можливо, локдауну, коли ще ми всі наївно вважали, що це все ненадовго, пам'ятаєте, що це буде як два тижні карантину, можливо, як завжди, і потім все це вернеться. Звісно, ми там ще бігли в тому самому напрямку, в якому ми бігли до того. Але ну, дуже швидко було зрозуміло, що травень точно ні. Ми спочатку перенесли фестиваль на кінець серпня. Це рішення також нам далося не дуже просто. Ми довго думали, розуміючи, що, скажімо, всі вводні, всі ситуацію того, що відбувається зазвичай в Києві в серпні, які є ризики, чи буде карантин, чи не буде, як буде розвиватися пандемія. Ми дивилися з жахом на те, що відбувається в Європі, оце все. Ми розуміли, що в вересні є букфорум, ми не хотіли абсолютно ніяким чином завадити ці події. Звісно, ми розуміємо, наскільки важливий і книжковий арсенал, і форум для індустрії, тому менш за все ми хочемо конкурувати в цьому випадку, да, за увагу глядачів, там і видавців, і учасників, і так далі. Тобто, перше таке наше рішення було кінець серпня, і десь вже, як почалася ця вся пандемія розгортатися, приблизно через місяці півтора було зрозуміло, що серпень – це теж мало ймовірно. Тут я хочу сказати ось, що для початку, що от цей слайд, який зараз в мене тут стоїть на заставці, він, ну, як на мою думку, дуже добре відповідає на питання, чому ми вирішили скасувати книжковий арсенал. Тому що це дуже велика подія. Це подія, яка збирає дуже багато людей. В одному місці ця подія дуже сайт-специфік, вона прив'язана до мистецького арсеналу, вона є проєктом, книжковий арсенал є проєктом інституції «Мистецький арсенал». Це невід'ємна частина фестивалю. Ми не можемо шукати, скажімо, якоїсь іншої локації, ми не можемо думати, де ще можна на теренах нашої держави провести книжковий арсенал так, щоб він відбувся таки, ну, в такому самому приблизно концепті і так далі. Тобто от тут, коли ми бачимо цю чергу зранку, да, цей ранок, якийсь ранок попереднього року тут сфотканий, ми приблизно розуміємо, чому це неможливо було ані в травні, ані в серпні цього року. Тому, скажімо, це рішення було прийнято достатньо ну, важке для команди, але так чи інакше. Юлія, скажіть, як відреагували видавці, бо вони вже на той час встигли вибрати собі місця, здається, ще не встигли заплатити за них, але ну, видавці готуються до цієї події дуже задовго, заповнюють там різні документи, анкети і так далі. От як була комунікація з видавцями? Значить, ми дуже чітко розуміли, що наша головна мета – це комунікація. Комунікація велась не дуже публічно, тобто ця вся внутрішня кухня, вона відбувалася між зареєстрованими учасниками і зі стендами учасниками і учасниками програми, з партнерами усіма. Ми комунікували, скажімо, персонально, розсилками, імейлами, там, телеграм-повідомленнями і так далі. Назовні ми видавали прес-релізи загальні, да, які стосувалися загальних якихось речей. Ми розуміли, що ця подія такого масштабу і такого впливу на індустрію, що, в принципі, має виходити дуже чітка і зрозуміла інформація. Ми намагалися не виходити з повідомленнями, коли в нас не було чіткого рішення всередині команди.
І тому перше, ну, було, скажімо, два прес-релізи оці за весь цей час, і вся решта комунікації велася наживо з учасниками програми і ярмаркової частини. Так, станом на початок локдауну в нас було завершено відбір учасників в програму, завершено відбір учасників на виставку ярмарок. В нас ми почали, вони підписали договори, але ми зупинили процес проплат, і ми затягнули, скажімо, відповідно до наших умов участі, процес проплат ми, скажімо, призупинили і чекали дуже досить довго, скільки могли, а далі вже, дотягнувши до тої точки неповернення, після якої неможливо далі зробити фестиваль, ми вже прийняли це рішення про скасування. Тут я можу сказати ще таку річ, що подія такого масштабу, вона... Ну, точкою неповернення не може бути, наприклад, два тижні до початку фестивалю. Тобто це, ну, мене розуміє, я думаю, десь, ну, колеги розуміють, про що я кажу. Тобто такого масштабу поїзд, його зупинити навіть, не те, що там пригальмувати, його навіть, щоб зупинити, його, ну, треба час до того. Тому що дуже великі втрати матеріальні, дуже великі втрати, там, я не знаю, репутаційні і так далі. Ну, репутаційні таке, тобто тут, ну, в умовах пандемії, ну, всі, в принципі, більш-менш розуміють це все. Але зупинити цей потяг, його можна тільки, скажімо, заздалегідь. І тому рішення приймалося десь приблизно там за півтора-два місяці вже про те, яка буде доля фестивалю, і ми вже з цього рішення не сходили з цих рельсів, на які... Яка була переважна реакція видавців? Вони поставилися до цього зрозуміння? Ми всі абсолютно в одному човні були. В той момент всі розуміли, бачили, що відбувається, точилися, скажімо, обговорення на Фейсбуці до того, як ми виходили з повідомленнями, з прес-релізами, і більшість видавців казали, що всі розуміють, що, скоріш за все, книжковий арсенал не відбудеться цього року. Mm-hmm. Того, більша частина видавців, міжнародних, наприклад, учасників, міжнародних партнерів, це ж велика частина теж фестивалю в нас завжди, вони всі розуміли, що ми на одній карті, ну, скажімо, з усім світом. Це був період, коли відмінялися один за одним міжнародні ярмарки, Болонія, Лейпциг, Лондон, було під питанням Франкфурт пізніше вже, да? Але, ну, скажімо, поведінка цих всіх дуже впливових книжкових ярмарків і фестивалів в світі, вона абсолютно точно повторювала нашу поведінку, і або ми їхню поведінку. Ну, тобто ми всі вели себе приблизно однаково. Юлія, скажіть, чому ви в результаті зупинилися з усіх онлайн-подій, з усіх програм, які би ви могли зробити саме на професійній програмі? Тут я трошки хочу поправити, тобто, що сталося в результаті в нас з 2020 року, з усього, що було наплановано. Ми, коли зрозуміли, що, скажімо, в травні не відбувається фестиваль, перше, що в нас питання, яке перед нами стало, це, скажімо, що ми залишаємо? Чи ми щось робимо взагалі навесні, в ці дати, які мав би відбутися книжковий арсенал? Ми думали дуже багато тут про репутацію, про, скажімо, інформаційне поле, про те, що ми вже анонсували, і що з цього важливо для індустрії, важливо для, ну, як підтримка галузі і так далі. Ми дуже багато думали в цей час про нашу місію, цілі, які стоять завжди перед книжковим арсеналом, і зрозуміли, що перше і нагальне – це програма «Література на експорт», підготовка до якої тривала майже рік перед березнем, перед травнем, і програма була майже повністю готова для того, щоб провести її в офлайні. Це велика програма за участі дуже великої кількості іноземних учасників. Це програма, яка інфраструктурно була затратною. Це програма, в якої був донор. Це, ось тут трошки є про цю програму. Це програма була реалізована за підтримки Європейського банку реконструкції і розвитку та їхньої ініціативи EU for Business. І грантодавець, скажімо, теж перебуваючи в тій самій лодці, да, вони теж думали, як бути і так далі, як бути з цим грантом на цю подію, на цю програму. І тут варто сказати, що в них теж були свої сумніви, тому що ця програма для них, це був фінальний акорд дворічної великої програми Європейського Союзу з підтримки експорту в Україні.
І ось нарешті в кінці цієї програми, скажімо, черга дійшла до книговидання. Да? Тобто підтримували багато індустрій в Україні протягом 2 років. І от в кінці, нарешті, черга дійшла до книговидання, і фактично, ну, грубо кажучи, не підтримати в умовах пандемії книговидання, це було щось таке, ну, і зміна, і зміна. І тому, якби, ми дуже вдячні донору, що вони, ну, з розумінням поставилися, вони, ми, скажімо, обґрунтовували, наскільки важлива ця програма для видавців в той момент. І дійсно, ми так, ну, скажімо, зрозумівши, що робиться в онлайні в той час, що роблять колеги в той час, в березні, квітні, ми зрозуміли, що, скажімо, професійна така підтримка, можливість дати можливість видавцям виходу на зовнішні ринки, вкластися в їхню, скажімо, експортну таку, да, експертизу і експортне пресування, це, скажімо, те, що може зробити книжковий арсенал в тих умовах. І враховуючи всі наші напрацювання на той момент, ми переформатували повністю дуже швидко програму на онлайн-формат. Це було в часи, нагадаю, коли мало хто знав з нас, як користуватися Zoom професійно. Ми вміли тільки вмикати, вимикати, шерити екран, не всі. Ми не розуміли, як зробити, скажімо, B2B переговори. Ми перешерстили на той момент всі можливі для нас відомі кейси зарубіжні, як це робиться. Ми дуже плідно, дуже уважно слідкували за Болонією, яка була першою серед міжнародних книжкових ярмарків, якою була ця частина професійної програми. Ми дуже уважно перечитали всі критичні зауваження. Було дуже багато критичних зауважень про те, що було не вдалося зробити B2B частину ярмарку так, щоб вона була успішною і ефективною. Оце все, коротше, ми вивчили і таки зробили програму «Література на експорт». Вона складалася з 4 частей. Це була інформаційна платформа, яка до на сьогодні існує. Вона працює до сих пір, і є перегляди, дуже класні відгуки користування іноземцями цієї платформи. Це платформа про українських видавців, яка містить всі контакти 46-47 українських видавців, найактивніших в експорті своєї продукції назовні. На сайті Читомо є спеціальний лендінг, от лінк на цю програму є внизу цього слайду. Ми зняли серію відео про українську літературу англійською мовою від провідних експертів української літератури та представників грантових організацій про грантові програми підтримки перекладів, те, що корисно іноземним видавцям, які шукають можливості, як видати українську книжку, як перекласти, як видати в себе. Тобто надавали такі інструментарії тим, хто хотів би або міг би бути зацікавленим в купівлі прав на українські книжки. Освітню програму ми провели 2 дні в Зумі. Якщо хтось був із вас, ви не дасте збрехати, вона була теж потужна і, скажімо, корисна, і в нас є відгуки гарні від видавців на цю програму. І врешті-решт ми провели B2B переговори між українськими та іноземними видавцями. Це було щось безпрецедентне. Тут це програма нашої освітньої програми, ну, скажімо, розклад нашої освітньої програми. І тут результати цих B2B переговорів. 37 іноземних учасників, 22 країни-учасниці, 34 українських видавці, всього 151. Одна була проведена Zoom-зустріч приватна. B2B, один на, ну, скажімо, один видавець на одного агента. За 4 дні, це все, 4 дні це все тривало, були дуже різні країни, були дуже активні країни, і були також раніше, наприклад, неактивні, ті, які фізично ніколи не приймали участь в такого плану подіях. Юля, ви думаєте? Вибачте, отут я би хотіла саме в цьому місці ще уточнити. Як ви думаєте, якби був книжковий арсенал фізично, не онлайн, то ці країни так само не долучились би, як і в минулі роки? Чи все-таки, ну, вони би долучилися і просто от в цьому році вони так долучилися, так би інакше онлайн? Чи їм онлайн якраз допоміг бути в нас? Ні, ми аналізували дуже серйозно ці всі результати цього проєкту і розуміємо, що він стався успішніше, ніж ми би його змогли зробити офлайн.
100% ми збережемо цей досвід на наступний книжковий арсенал. В принципі, за результатами ми прийняли, що на наступні 3 роки в нас це стратегічна, скажімо, лінія розвитку на фестивалі. Ми будемо тримати цього вектору розвитку також і розвивати цей проєкт на наступний рік. Ми його плануємо в тому числі в онлайні. Плануємо офлайн-частину, але в онлайні він буде суттєво. І головний для нас висновок цього досвіду, конкретно цього проєкту, в тому, що для онлайну професійна програма вкладається більш ніж активно і результативно. Можна її робити, багато плюсів для професійних саме подій. І якщо зрозуміти оці всі нюанси, як люди сприймають, яка наша поведінка в онлайні, врахувати всі нюанси в плані того, які перерви робити між подіями, як складно, що людям складно, в який час доби краще це все заходить, як дати собі раду з різними часовими проміжками, в яких живуть люди і так далі, і так далі. От якщо врахувати ці всі штуки, набагато більше переваг в онлайні. Тобто фактично ви втративши набули, ви зрозуміли, що таким чином ви можете ефективніше, принаймні, цю програму так, робити. Так. Ми впахалися, правда, звісно, тому що ми це робили реально це було в дуже стислі терміни. Ми переформатували все, ми навчились, я не знаю чому, дівчата з команди просто генії тепер цього онлайну, і їх можна задорого продавати, їхні скіли. І це реально був такий дуже дуже серйозний виклик, але задоволені абсолютно всі, включно з донором. Ми перевищили всі показники ефективності, які були нам скажімо, поставлені на початку проекту. Дякую, Юля. Ми ще поговоримо потім окремо про технічні нюанси і про те, як хто давав з цим раду, як, можливо, якісь вказівки були. От ми ще до початку заходу ми з'ясували, що дехто просто цілі правила прописували для учасників онлайну, як поводитися, якщо там щось зникає і так далі. Про це ми все ще поговоримо наприкінці. Дякую, Юля. Я зараз переходжу до наступного блоку. Переходимо. Розмова з Вікторією Наріжною, яка організовувала, вона є арт-директоркою фестивалю у Дніпрі Bookspace. Він відбувся на початку липня, хоча попередньо він планувався на сам кінець травня. Потім у вас були повідомлення, що переносите на серпень або на вересень, ще роздумували. В результаті він все-таки відбувся повністю офлайн, і він був на початку липня. Коли ви, Вікторія, з твоєю командою, ви зрозуміли, що точно ви робите онлайн, як у вас була комунікація з видавцями, і чи були у вас події або окремі програми, від яких ви мусили відмовитися? Тому що, по суті, у вас програма була вже так більш-менш, не те, щоб складена, але вона була зрима вже для вас самих, як вона виглядатиме, чи ви мусили її змінювати по ходу для онлайну? Так, звісно, багато змін насправді пережили наші плани, очевидно, в цьому процесі. І програма була вже складена повністю, і 80% домовленостей, напевно, вже були в силі, з спікерами, з гостями. Ми справді не одразу прийняли рішення відмовлятися повністю від офлайну, сподіваючись, що ми зможемо перенести подію на осінь. Але слідкували за колегами і за старшими колегами, як за арсеналом, так в Україні, і за міжнародною ситуацією, що роблять інші книжкові фестивалі. І звісно, Bookspace не може похвалитися аж такою відвідуваністю, як Арсенал або Букфорум, але це теж доволі масова подія, в місті популярна. І наступив той момент, коли ми зрозуміли, що вся ця справа швидко не закінчиться з пандемією, так як наївно сподівалися на початку, і що, скажімо, ніякої реальних організаційних можливостей в умовах книжкового ярмарку особливо, та зробити його безпечним для відвідувачів, просто немає. Так, якось ми так пригадали собі, як виглядають
черги і натовпи біля кожної ядки, особливо популярних видавців. Ну і стало зрозуміло, що скільки охорони не постав, скільки масок не роздай, скільки там так якихось інших заходів не вжий, все одно це ми не зможемо взяти на себе таку відповідальність просто-напросто. І тоді було прийнято рішення переходити в онлайн, і тоді ми так якось, ну, буквально психодулі вскочили на коня і помчалися в закат, тому що фактично ми прийняли рішення, що переходимо в онлайн, і подумали, а коли ми це зробимо, і, в принципі, запланували наш онлайн за місяць від того моменту, коли ми прийняли, власне, це рішення чітко. І це було великим викликом, але одночасно це було, напевно, правильним рішенням, тому що, звісно, деморалізаційний вплив всіх цих подій, він величезний. Та, на команду, очевидно, що всі мали великі плани, в нас була зовсім по-іншому розпланована робота з локацією, наприклад, в цьому сезоні, тому що в 19-му році ми вперше опинилися на набережній, так ми пересунулися до нашої першої локації, зрозуміли одночасно її багатство і її складність, та якось проаналізувалися і свої помилки, хотіли вкласти дуже багато в роботу з локацією, і було цілий ряд інших ідей, які, звісно, в онлайні, ну, ніяким чином не надавалися до перенесення, і само собою, щоб це вплинуло на команду, ну, таким дуже деморалізуючим чином, і тому, напевно, це було правильно зробити чим швидше і в максимально таких напружених, напевно, термінах цей онлайн для того, щоб, ну, якби не розслабитися, умовно кажучи, так? І ми прийняли рішення взяти лише одну програму центральну нашу та для роботи з нею. «Майбутня антиутопія» називалася вона, і її дещо довелося також коригувати, ну, саме тому, що, як ми сміялися, якось ми тут занадто прозорливо обрали центральну тему, та й фактично ми опинилися в такій антиутопії всі дружно завдяки пандемії коронавірусу, і не можна було це не враховувати. І ми дещо відкоригували її і по спікерах, і по темах відповідно, так, включивши якісь більш актуальні на той момент, але залишивши і частину більш загальних якихось теоретичних питань, які нас цікавили в розмові про майбутнє. Зрозуміло, що нам довелося повністю відмовитися, на жаль, від видавничої програми, тому що простору в онлайні представляти всі ті книжки і новинки, які хотіли би представити видавці, просто не було. Це, напевно, було тяжким ударом по видавцях, тому що нас багато запитували про те, як ми чи будуть, власне, книжкові презентації в межах нашого онлайну. Скріпивши серце, ми були змушені сказати, що ні, ми, ну, не бачимо, як це зробити цікавим для аудиторії, і, ну, щоб це просто не повторювало ту активність, яку видавці і самі ведуть на своїх там фейсбук-сторінках або якось деінде. Але ми намагалися якомога всіма можливими якимись шляхами підтримати видавців. Ми представляли ті новинки, які вони надіслали нам, ну, саме інформацію, про які вони надіслали нам, як про бажані книжки для представлення. Так, ми представляли в роботі студії, бо у нас працювала студія під час нашого онлайн-марафону, і між дискусіями ми могли в студії оглядати книжки, рекомендувати там до покупки, давати якісь там інформацію про знижки саме під наш фестиваль, зроблені видавцями, ну, якось проводити якусь таку от, власне, безкоштовну рекламну активність на користь видавців. Ми не знаємо, наскільки це спрацювало, якщо чесно, бо в нас не було ресурсу фоллоуапить дуже цей процес, але, ну, принаймні, ми зробили все, про що ми змогли подумати в спробі підтримати видавців. Звісно, що нам довелося відмовитися від таких програм, які, ну, потребують інтимної камерної атмосфери фестивалю, фестивальної сцени, або навпаки потребують паралелей, так, для того, щоб бути нормально зреалізованим. Тобто, фактично, Вікторія, у вас на минулих букспейсах відвідувачами заходів були переважно або мешканці Дніпра, або області, ну, ближніх міст. Цього року ви відстежували, хто, звідки перегляди? Чи була у вас якась така змога зрозуміти, що відбувалося з вашою аудиторією? Так, ну, ми відстежували, ми помітили в тому числі під час ще рекламної кампанії нашого марафону, ми помітили
більш активне відвідування нашого сайту, в тому числі з Київ, Сполучені Штати Америки, різні активності такі включалися, яких раніше не було. Очевидно, що онлайн розширив географію, це правда було помітно. Щодо кількісного, наприклад, показника, так, чи дозволив онлайн залучити більше відвідувачів, ніж зазвичай. Так, бо географічно, так, було видно, що там кияни точно набагато краще подивилися, ніж вони б відвідали, бо фактично, в принципі, плюс-мінус всі кияни, які до нас потрапляли, це гості нашого фестивалю, які учасники, так? Учасники, так, які виступали. А так було, з Києва було набагато більше переглядів, наприклад, ніж зазвичай. Ніж могло би бути так в офлайні. Але з кількісними показниками ми зрозуміли по підсумку, що треба бути, треба налаштовувати свою оптику. Бо коли ти виходиш в онлайн, у тебе виникає враження, що зараз же твоя ж подія доступна всім на світі, цілій планеті, і тому у тебе зараз, напевно, будуть якісь там шалені перегляди. Практика показала, що це без сумніву не так, хоча потім по фіналу підраховуючи, у нас не було дуже доброї статистики на 19-й рік, бо такий він вийшов у нас сумбурний з цим переміщенням в локації. Ми не вели статистику відвідування, а квитків у нас немає, подія безкоштовна, не можна легко порахувати відвідування. Але ми порівняли кількість неунікальних заходів на онлайн-події 20-му і кількість неунікальних відвідувачів на офлайнових подіях 18-му, яка була підрахована нашими волонтерами. В 18-му році ми рахували цю інформацію. І зі здивуванням виявили, що насправді в рази більше людей відвідало нашу онлайнову подію. Але знову-таки, вони справді дослухали кожну дискусію до кінця. Чи вони включилися на там стількість хвилин, так що їх було пораховано як перегляд і потім виключилося, бо їм не цікаво. Цієї інформації, її аналізувати достатньо складно і, чесно скажу, ми цього не робили. Але принаймні ми точно зрозуміли, що почули про Bookspace більше людей, ніж чують під час рекламної кампанії офлайнової події, бо вона також сконцентрована все-таки в Дніпрі, так, більше в локальних медіях і через там зовнішню рекламу і так далі, а тут зрозуміло, що Вікторія, а ти яку роль ти вбачаєш теми антиутопії в тому, що про Bookspace почули більше людей? Бо в мене є враження, що великою мірою ви набули цю аудиторію завдяки такій темі, унікальній, і якою дуже багато людей насправді ж цікавляться. Ту я якби втішена цій думці, я не знаю. Мені би хотілося так думати, без сумніву, як арт-директор, яка, власне кажучи, відповідає за вибір фокусної теми, так і за формулювання власне якихось концептуальних речей. Мені би дуже хотілося так думати. Без сумніву, я відчуваю, що ми потрапили в яблучко, не бажаючи чого, бо ця тема була сформульована нами фактично одразу по завершенні фестивалю в 2019 році. Так, бо ми так завжди складно зупиняємося і не можемо вийти з робочого процесу і моментально починається якийсь брейнстормінг і так далі. Тому ми фактично, ця тема ніяк не пов'язана з подіями. Але я думаю, що ми якось попали насправді в точку і, можливо, це так. Мені складно сказати, мені нема на що спиратися, щоб бути... На наступний рік, якщо би ми не знаємо, як буде складатися ситуація, але ми припускаємо, що може бути так само, як цьогоріч, якщо ви будете проводити повністю офлайн, що ви зробите по-іншому, окрім фокус-теми, яку ви просто мусите змінити, бо якось не випадає двічі одне й те саме? Ні, у нас навіть є вже фокус-тема на той випадок, якщо ми будемо все-таки проходити офлайн, поки що я не буду про неї говорити. Ми абсолютно точно зрозуміли, що ми будемо далі продовжувати гібридний формат. Тому що онлайн дає ті можливості, яких в офлайні немає. Ми класно прокачали цей скіл. Точніше, скажімо так, ми підняли існуючий в команді скіл, бо частина нашої команди раніше займалася інтернет-телебаченням, а власне філією громадського в Дніпрі. І є, власне, всі навички, частина техніки, тобто все, що потрібно для того, щоб робити якісні трансляції на рівні інтернет-телебачення.
Ми зрозуміли, що ми можемо це використовувати в дуже різний спосіб для того, щоб транслювати унікальну атмосферу нашого фестивалю і його унікальної локації, так, на березі Дніпра, транслювати і тим, хто, ну, можливо, недостатньо зацікавився цією подією, щоб прям піднятися і поїхати в Дніпро. Та? І тому є, так, ми маємо таку надію, що якщо офлайн буде наступного року і нам вдасться реалізувати гібридний формат, так як ми його бачимо, і щось подати в онлайні саме більш повно, то це, можливо, підвищить в 22-му році і кількість відвідувачів, які прийдуть з інших міст. Бо нам насправді дуже є що показати, але без сумніву для цього треба потестувати, та для цього треба скуштувати трошки цієї атмосфери, яка у нас на набережній формується в ці три фестивалі фестивальних дні. І, звісно, це, ну, потребує іншого підходу, очевидно. І ось він у нас, можливо, є. Ми побачимо. Дякую, Віка. Ми ще згадаємо потім про технічну частину наприкінці разом з усіма. Дякую. І тепер ми будемо говорити про місяць авторських читань, який відбувався синхронно з Bookspace, а потім уже продовжувався далі. Євгенія Нестерович, прес-директорка цього фестивалю. Женю, в минулі кілька років, у липні місяці, ви мали по дві зустрічі на день з авторами з різних країн, у кожному з п'яти, здається, з п'яти, виправ мене, якщо я помиляюся, міст чотирьох країн. Це Брно, Острава, Кошице, Вроцлав, Львів. І, напевно, вам досить швидко стало зрозуміло, що оскільки кордони закриті, фестиваль, як раніше, провести не вдасться. А, ну, ваш фестиваль – це передусім головна його фішка в тому, що він міжнародний. Тобто він не міжнародний на додачу до, він міжнародний за визначенням. І чи, як ви діяли, коли це зрозуміли? Чи була у вас думка взагалі, наприклад, не проводити фестиваль? Чи ви зразу вийшли на те, що ви його будете проводити онлайн? Ну, доброго вечора усім, найперше. Ми не можу сказати, щоб зразу вийшли на це рішення, бо наш фестиваль має велику міжнародну команду, та, і в різних країнах ситуація була різною, і сприйняття цього карантину було різним, і ставлення команд також було різне. Ступінь готовності до невизначеності у українських культурних менеджерів завжди був і лишається на порядок вищий. І ситуація до того, ну, якби ситуація, коли напередодні проекту трапляються якісь абсолютно непередбачувані історії, вона для нас достатньо звична. Я думаю, колеги мене зрозуміють. В принципі, в березні, коли почався карантин, та наша перша пропозиція була: давайте зразу переводимо все в онлайн. Ми самі це запропонували міжнародній нашій команді і нашому центральному офісу в Брно. Бо ми розуміли, що та однозначно кордони будуть проблематичними, навіть якщо карантин послаблять, навіть якщо уявити, що в липні епідемія спаде, бо тоді всі очікували, що от ми минемо першу хвилю і видихнемо. В принципі, кількість відвідувачів на наших заходах, здебільшого, окрім відкриття і закриття, вона там була плюс-мінус допустимою. Я ще пам'ятаю ці анекдоти про те, що культурі не загрожує обмеження відвідуваності, бо коли ми збирали більше 50 людей. Ха-ха. Ну, насправді, якби ситуація була не така, і наша ситуація справді була в першу чергу через міжнародну мобільність. Так? І ми подавалися на грант УКФ як знакова подія міжнародна, пов'язана з міжнародною мобільністю. Ми пройшли вже переговорну процедуру, якби були відібрані. І в якийсь момент УКФ приймає рішення про те, що події, пов'язані з міжнародною мобільністю, в принципі, не підпадають під фінансування через високі ризики. Так? Але попри те, що весь якби міжнародний наш менеджмент ще продовжував сподіватися якихось покращень і вирішував, що ми будемо робити, якщо ми вже планували, що ми будемо робити в онлайні. Тому що ну, це був наш якби план Б, який видавався нам найбільш реалістичним. І ми його розпрацювали, тому коли було прийнято власне рішення про те, що проекти міжнародної мобільності виходять з конкурсу та, і потрапляють під скорочення, то ми запропонували власне свій апдейт проекту, фактично
фактично в новому форматі, в онлайні, з тим, що ніхто нікуди не їде, але українська частина відбувається. І це для нас означало величезний технічний челендж, тому що Брно вирішило проводити події наживо. І там фестиваль відбувався в звичайному режимі. У них як до них їздили автори з інших країн? У Чехії в цей час якраз практично подолали першу хвилю. В них було справді дуже низький рівень захворюваності і нових заражених. І, відповідно, вони собі могли дозволити. І, в принципі, сполучення між країнами Євросоюзу не припинялося весь цей час. Відповідно, ті угорські письменники, у нас була почесний гість країна Угорщина, так, угорські письменники здебільшого наважилися приїхати в Брно, тим більше, що це не так далеко від Брно до Будапешту. Були ті, які відмовилися в останній момент або заздалегідь, і вони вмикалися з Будапешту або з дому, або зі спеціально обладнаної студії. Челендж, який це накладає конкретно на наш фестиваль, пов'язаний з перекладом. Місяць авторських читань – це фестиваль, на якому письменники читають свої твори мовою оригіналу, а в цей час глядачі бачать переклад на екрані. Мовою на екрані зазвичай, так? Оскільки ми мали досвід, дворічний досвід попередньої інтернет-трансляції всього, що відбувається, якби ми розуміємо, що ми триваємо цілий місяць, дві події на день. Це величезна розкіш для якогось любителя перекладної літератури приїхати до Львова, місяць жити у Львові, аби відвідувати щодня по дві зустрічі. І тому ми транслювали це онлайн. І, наприклад, в 2019 році я підняла нашу статистику, ми мали там близько сотні тисяч переглядів усіх трансляцій за місяць сукупно, так? Але тоді і навіть в цій в нашому звіті, в нашій заявці, взагалі в формулюванні, це для нас була опосередкована аудиторія. Перш за все, нас цікавили люди, які прийдуть до нас конкретно в зал і будуть з цими письменниками знайомитися безпосередньо. І коли ми почали переписувати цей проект, особисто для мене, як людина, яка займається комунікаційною частиною складовою проекту, стало зрозуміло, що ми ще будуємо цю історію. Ця аудиторія стала нашою центральною аудиторією. І водночас відкрилися якісь такі її сегменти, на які ми досі не зважали. Наприклад, українці за кордоном, які також можуть бути абсолютно зацікавлені в якісному інтелектуальному контенті українською мовою. Або трансляція українських заходів у перекладі іноземними мовами для закордонних глядачів. Бо в рамках матчу завжди був пул українських письменників, які їхали усіма містами і презентували українську літературу на європейському рівні. Цього року ми зробили переклад їхніх зустрічей і запустили його в трансляції вже після завершення фестивалю, зумисне. Українські письменники теж нікуди не їздили, так? Але за підсумками по кількості переглядів, ці перекладені відео зібрали таку саму кількість переглядів, як зібрали українські відео серед української аудиторії, майже по 40 тисяч тих і тих. І це дуже приємно, бо очевидно, що навряд чи українські письменники за кордоном, будучи наживо, зібрали би таку кількість аудиторії глядачів. І, наприклад, наше посольство в Празі користувалося цими відео, перекладеними чеською, поширювало їх. І мені здається, що це от можна вважати здобутком в сенсі розширення аудиторії. Питання цікавить про розподіл обов'язків. У вас він змінився? Я маю на увазі менеджерів з різних міст. Він змінився порівняно з минулими роками? Він змінився і всередині самих команд в кожному місті, і змінився також на сенсі логістики, тому що раніше основним завданням було там письменника зустріти, відправити в наступне місто, нам його тут зустріти і так далі. Так. І так далі. Тепер основне завдання було технічне, забезпечити хорошу якість інтернету, хорошу якість звуку, якість картинки. І з цим постійно ми були в контакті, тому що насправді, як виявилося, це неможливо ніяким чином перевірити, і скільки би в тебе не було чеків перед тим, потім в результаті все одно станеться падіння інтернету тоді, коли починається відкриття. Ну і ми всі знаємо, як працюють закони Мерфі. Крім того, наприклад, коли
ти в залі проводиш якийсь захід, і твій письменник сидить задалеко від мікрофону, ти відправляєш техніка на сцену, і він посуває мікрофон ближче. Коли це відбувається в Брно, а ти сидиш у Львові і менеджеруєш цю трансляцію, ти навряд чи можеш зробити це так швидко. І у нас було 4 паралельних чати зі звуком, з відео, з організаторами і наш внутрішній трансляційний, які комунікували і комутували фактично цю трансляцію. Тобто в тому сенсі, мені здається, наш досвід був дуже екстремальним, бо ми мали тільки онлайн. І ми не мали якби шансів зробити це в якийсь інший спосіб. У нас ця симультанність від того, що відбувається, вона надзвичайно важлива. Ну і крім того, великим челенджем для нас був синхронний переклад. Бо на зустрічах у Львові ми завжди мали переклад послідовний. І це зовсім інший перебіг роботи. І для перекладачів також. І тут я мушу сказати, що я пишаюся українськими перекладачами з чеської, з угорської, бо вони зробили фантастичну роботу. Перекладати ділові зустрічі, перекладати офіційні якісь події, де є попередній текст, з яким ти працюєш і орієнтуєшся, це одна справа. Перекладати письменника, який втікає... Говорить метафорами і не має жодного попереднього конспекту, це величезний челендж, ми їм страшно вдячні за те, що вони взагалі погодились на це. Женю, ти вже трошки згадала про кола на воді, які утворилися після цьогорічного фестивалю. Наприклад, ти згадала про відео, якими користувалися посольство України в Чехії. Можливо, ти ще додаси про кола на воді, які спричинив саме цьогорічний фестиваль, чим вони відрізняються від минулорічних. Я маю на увазі, там, може, зацікавлення медіа, особливо важливо кількість публікацій авторів там, певної країни в тих інших країнах. Чи це якимось чином змінилося, чи ні? Ми змінили принципово ситуацію самі, бо ми всі переклади, які були спеціально перекладені для фестивалю, опублікували. Ми публікували їх впродовж проекту і потім публікували на нашому сайті. Вони всі доступні, вони всі у відкритому для перекладачів, для зацікавлених, для усіх. Крім того, 5 письменників українських були перекладені уривки творів чеською і угорською, і вони виходять і досі зараз продовжують виходити в закордонних медіа як публікації. Я дуже рада, що це відбувається з таким розривом в часі, хоча для звітності проекту це не дуже добре, та? Але для ефекту і довгострокового впливу це насправді дуже важливо. Ну, мені здається, те, що ці відео перекладені так широко використовувалися різними закордонними інституціями, зацікавленими в українській культурі, це теж дуже класний показник. І, наприклад, зараз, якщо зайти на вкладку відео на сторінці «Місяць авторських читань» у Фейсбуці, то найпопулярнішим відео, автоматично, якби визначеним Фейсбуком, буде розмова з Юрком Завадським, перекладена угорською, раптом, з усіх відео там фестивальних. Це теж певною мірою інша оптика для нас, як організаторів. Та? Тому що в попередній рік, 2019 рік, реальних відвідувачів усіх подій ми мали 3000. Для нашого фестивалю, для нашого засягу це абсолютно хороший показник. Ми на це так би і розраховували, ми свої завдання виконали. Але ми розуміємо, що кількість... тих, кого ми не досягли, хоча могли, і кому це було потрібно, вона була зумовлена тим, що це липень, тим, що це Львів, їхати далеко, довго сидіти. Маса різних моментів, які впливають на рішення людини йти їй на цей літературний вечір чи не йти. Женю, якщо припустимо, ну, за найоптимістичнішим сценарієм наступного року, за менш оптимістичним, але все-таки бажаним, через 2 роки вже все от можна проводити офлайн так само. Що ви візьмете з цього досвіду, цьогорічного, коли вже можна буде знову повернутися до офлайн-заходів? Я думаю, ми обов'язково збережемо серед цільових аудиторій українців за кордоном і наші дипломатичні представництва за кордоном, однозначно. Ми точно збережемо публікацію текстів і їх максимальне поширення.
Мені здається, досвід з цим перекладом і публікацією відео постфактом з перекладом, він теж був дуже позитивний. Важко сказати, бо це буде залежати якби від ситуації та від моделювання конкретного проєкту, але, наприклад, в онлайні мали свою дуже позитивну специфіку зустрічі з українськими авторами, і стало зрозуміло, що, наприклад, українські модератори, вони для іноземних письменників, для репрезентації іноземних письменників в Україні є надзвичайно важливим ключовим елементом. Наш добір модераторів завжди був дуже пильний, ми завжди до цього ставились з величезною увагою, і нам страшно щастило на суперекспертів. І тому, наприклад, не знаю, румунська лінія в модеруванні Ганни Улюри, це було шикарно, і це цікаво дивитися навіть тим, хто взагалі нічого не знає про румунську літературу. Натомість, коли модерацію заходів ведуть люди абсолютно не контекстуалізовані в Україні, хто знає де, і це просто перекладається українською мовою, це абсолютно так не працює. Дякую, Женю. Тепер ми будемо говорити про букфорум, який відбувся, як завжди, у вересні. Софія Чиляк, програмна директорка, буде нам розповідати про букфорум. Софія, цьогоріч букфорум відбувся у 27-ме, тобто мав відбутися. І коли він створився, то створився задля того, щоб видавці мали де реалізовувати свою продукцію, там в далекому 93-му, 94-му. За ці десятиліття він виріс з ярмарку до великої міжнародної події з дуже вагомою, мабуть, вагомішою, ніж ярмарок, фестивальною частиною з кураторськими програмами. І цьогоріч букфорум мусив обмежитися цією непродажною частиною. І вся програма відбувалася онлайн. Ну так, я знаю, що тут мене можна трошки виправити в сенсі того, що у вас була співпраця з деякими книгарнями, онлайн-книгарнями, але все ж таки вагомішою була ось ця фестивальна частина, і ви теж не з початку карантину знали про те, що цьогоріч форум відбудеться не так, як завжди. Коли ви вже точно ухвалили рішення про те, що він відбудеться не так, як завжди, і що вам треба готувати онлайн-програму? Власне, букфорум, все почалося ще, напевно, з грудня 2019 року, коли ми зібралися програмною радою, а паралельно писали заявку Українському культурному фонду, і ми вирішили побути в 2020 році дуже вигадливими і безшкідливими, і тому обрали фокусну тему «Перепис населення, знати, хто ми є». Ми абсолютно ми просто стояли і бачили, як ми використовуємо місцеві вибори на користь піару букфоруму і придумували схему. Так, там Ганна Улюра і Вадим Карп'як, які були членами програмної ради, там розписували ці всі можливості. Ми уявляли, як ми будемо використовувати перепис населення і як будемо також приєднувати його до популяризації заходу. Та особливу дискусію, перепис населення буде вживу чи буде онлайн. От ми мали стати першим фестивалем, і потім в лютому ми стали першим фестивалем в Україні, який оголосив про приїзд Нобелівської лауреатки на свою подію. В нас були ще велися переговори з топовими авторами, які навіть подавали надію, що вони приїдуть в Україну, і це все відбувалося як в касті. Тобто, чому ви всі погоджуєтеся? Я не розумію, але окей. Тут прийшов березень, початок березня. Це все продовжувалось, тобто вже було зрозуміло, що є хвороба. Але як вона вдарить по Україні, було незрозуміло. А потім відбулись нові санжари. А потім ми всі перейшли в локдаун. І я думала, що я екстравертальна людина, і що мені потрібно спілкування, контакти і так далі. І перші тижні карантину я лежала і страждала, що моє життя закінчено, моя робота закінчена, тому що як я маю працювати, будучи типу в себе вдома. Але ми паралельно відсилали документи в Український культурний фонд, треба було приходити в офіс, тому що ми пройшли переговорну процедуру і треба було надіслати їм ще один пакет документів. От, і десь на цьому моменті ми просто паралельно придумали проєкт, який назвали «Літкур'єром». Це мало бути
якесь заняття на вечір для нас, для авторів, які погоджувалися, і для наших підписників. От, і це все таким чином відбувалося, що всі сказали так, типу, Боже, слава Богу, що щось відбувається, давайте робити. І ми зробили 25 заходів, що нам насправді потім допомогло у зборі аудиторії, про що я згадувала вчора. І десь на початку квітня ми насправді прийняли рішення, з яким ми дещо місяць морилися про те, що ми переходимо в онлайн. Тому що ми розуміли, що я донька біологині, та я розуміла, що віруси просто так нікуди не зникають. І дуже швидким чином вони не мутують таким чином, що всі будуть в безпеці. І зрозуміло було, що вакцини не буде. Але в мене було відчуття, що я буваю фестивалю цими руками. Тобто цього не ну, тобто там 27 фестивалів відбулось, 26 років існує організація, та а я повинна це робити, і ми всі повинні це робити, і що відбувається. Потім нам написав УКФ і сказав: а до речі, у вас є тиждень для того, щоб переробити вашу заявку в онлайн. Та... Вони допомогли вам вбивати фестиваль. Так. Ну, тобто, і ми розуміємо просто, що в цій ситуації інших коштів, крім коштів УКФ, ми, в принципі, не знайдемо. Тобто це або фестиваль відбувається, або фестиваль не відбувається. Ми переписуємо заявку, проходимо ще одне коло переговорних процедур, тобто декілька кіл переговорних процедур, та, тому що ми за тиждень розібралися і намагалися розібратися, та, як прорахувати правильно зйомки, як там ще тендери змінилися, нам потрібен сайт, не потрібен сайт, на якій платформі ми беремо Vimeo чи ми беремо YouTube. От, і що дорожче, що дешевше, яким чином типу робляться ці проплати, і це все за тиждень ми намагалися зробити. І тут приходить мій день народження, 13 травня, ми відправляємо заявку, і я ридаю, тому що типу все. Кінець. Та, отак це все в нас відбувалося. Софія, ти згадала про УКФ як головний, як це назвати, головний грантодавець, так? Але у вас є зазвичай завжди ще багато інших партнерів, ну, можливо, не таких вагомих, можливо, не таких донорських, але все одно це партнери. Як вони відреагували на це? І чи втратили ви партнерство з кимось, зважаючи на те, що ви онлайн проводилися? Насправді УКФ мав бути ключовим донором. Окрім УКФ, фінансово нас фінансує Львівська міська рада, але ця сума цьогорічна це було менше 10%, яку вони ніж зазвичай. І зазвичай так, це плюс до 10%. Тобто як? Тобто 10% від загальної суми, яка тобто приблизно їхній внесок. І в нас є нефінансові партнери, це іноземні українські партнери, які не роблять нам фінансових внесків, але які вкладаються в те, щоб певні події відбувалися. Тобто вони це не фінансовий внесок, який, в принципі, до загального бюджету можна дораховувати. Так, але ми не отримуємо цих коштів, тобто фізично. Насправді, в цьому році ми десь ще з березня я розіслала листи всім нашим партнерам про те, що така ситуація, і ми не знаємо, давайте розглядати два варіанти співпраці. Я опитала всіх партнерів, чи готові вони піти на це. Дехто казав, що напевно ні, але давайте почекаємо вересня, але потім вони прийшли з листами, що типу, окей, давайте працювати в онлайні. У нас була дуже насправді щемка розмова з ми є в поетичній платформі Версополіс, яка займається мобільністю молодих авторів з 30 країн Європи та асоційованих членів ЄС, зокрема з України. Ми номінуємо авторів і авторок щороку і запрошуємо авторів та авторок щороку. І тут, власне, програма, яка була спричинена на мобільність. І дуже ми дуже вдячні креативній Європі, яка на початку на старті сказала, що ми можемо переформатуватися в онлайн, і кожен фестиваль, кожна країна приймає рішення. Вона повинна там за місяць до фестивалю повідомити, в якому форматі ця подія буде відбуватися, яким чином будуть реалізовані зобов'язання, які покладені перед проектом на організацію. Але так наші колеги, наприклад, деякі говорили, що на березень-квітень їхні національні фонди чи місцеві фонди ще не могли сказати їм, чи мають право вони переформатувати заявки на фестивалі, які мали би відбуватися офлайн, так, а вони переносилися онлайн. Це була дуже велика проблема для багатьох країн і для багатьох інституцій,
зрозуміти, чи мають право вони перерозподіляти фінансування. І насправді ми дуже вдячні Українському культурному фонду за те, що вони самі нам запропонували переформатувати наш захід. Бо якщо б вони сказали ні, типу, або цей проект, або ні, то наш фестиваль би не відбувся. Софія, якщо говорити про програму, чи були окремі підпрограми, які ви мусили скасувати, і чи були такі, які додалися, от, власне, через специфіку онлайн? Не просто по ходу, як воно в потоці буває там, ну, завжди, до фестивалю, а саме через специфіку онлайн? Ми насправді зберегли повністю структуру фестивалю. Ми зберегли тематичні кластери і спецпроекти. Ми зменшили кількість заходів в кожному кластері та спецпроекті. Але насправді досвід роботи з онлайном, ми працювали великою мірою в попередньому записі подій. І досвід нашої роботи показав, наскільки добре може насправді це все відбутися, наскільки якісний продукт виходить, тому що, по-перше, автори не загнані, так як це зазвичай буває на форумі, коли в людини там, скажімо, мінімум 5 подій за фестиваль, це вже трохи важко. І автори не настільки загнані, вони мають простір, час і можливості подумати і розкритися. І ми побачили, що до онлайнових подій, до онлайнового формату люди готувалися на більше. І це було дуже подібно, дуже помітно, і якість подій набагато вища, ніж, можливо, інколи бувало, так, коли там всі запіснюються, рухаються і так далі. От, це наше спостереження таке. З подій ми насправді нічого основного і не відмінили, тобто всі події, все, що повинно було відбутися, всі заходи, всі проекти, всі програми, вони відбулися, тобто в зміненому форматі. Це було важко, ми узгоджували з кожним партнером це рішення, але окей. У нас є ще одне спостереження, оскільки в нас був попередній запис, і ми могли вільніше спілкуватися з модераторами, говорити і так далі. Наприклад, дуже велика кількість українських модераторів, які модерували гостей, яких вони не знали до того, сказали, типу, плюс-мінус фразу, типу, боже, де цей автор чи ця авторка були до цього, і чому ми не були знайомі, типу, це не геніальніша людина, яку ми могли зустріти. Тобто, але раніше таке теж могло бувати. Воно було, але воно було не такою мірою. Тобто майже кожна пара вистрілювала з таким формулюванням. Тобто люди більше входили в контакт, і будучи насправді, в принципі, сам на сам із зам'юченими операторами, вони були почувалися вільнішими. Вчора Женя також про це згадувала, і справді, типу, ми це відчули, і тут почалася якась комунікація, яку ми слідкуємо, як вона пройде далі, але так, це дуже хороша річ. А ми додали формат, чи ще ми намагалися додати формат завдяки Паті Сміт, яка сказала, що вона в нас виступить, але виступить тільки по телефону. Ми вирішили зробити проект ще з одним партнером, яка мала називатися «Література по телефону», і записати розмови з авторами та українськими і, можливо, іноземними. Це мали бути просто такі щирі, душевні, інтимні розмови. Але так склалося, що на момент запису частина міст України, куди ми повинні були їхати, потрапила в червону зону, і це все дуже замішалося. І ми, на жаль, не змогли в цьому році реалізувати. А ви мали їхати і тобто, проводити? Тобто, команда радіо, з якими мали працювати, була їхати. І, власне, щоб, якщо ти просто записуєш розмову по телефону та ставиш на запис, дуже втрачається якість звуку. А якщо це робиться через мікрофони, через спеціальне підключення, це вже виглядає набагато краще. Так? Тобто ви це собі взяли на замітку на наступні роки? Так, ми це взяли на замітку на наступний рік, і це цікавий формат, і я дуже би хотіла, щоб інші колеги також, тобто, щось таке робили, тому що це дуже щиро виглядає. І якщо ми говоримо про аудиторію, то я знаю, тобі є що розповісти про розширення, збільшення, зміну просто з якимись іншими показниками, не тільки кількісним аудиторії. Що ти скажеш про це? Ну, почну таки з кількісного. Вона збільшилася, звичайно, типу, там, в 10 разів, навіть трошки більше, типу, в нас приріст, так? Але нас дуже тішить приріст, я не вірю в аудиторію Фейсбуку і тих людей, які які показуються типу в Фейсбуці як охоплення подій. Ми бачимо кількість, тобто час, які вони переглядають, це все одно події переглядати в Фейсбуці. Ми всі розуміємо, ти маєш іншу концентрацію на цій події, аніж
ніж би це було вживу, чи навіть на Ютубі, куди ти прицільно заходиш. Але цифра, яка є цифрою переглядів на Ютубі, нас дуже тішить, тому що це цифра вдвічі більше, ніж наша кількість відвідувань подій. Але ми по поведінці наших глядачів і бачимо те, що вони прицільно заходили на Ютуб з нашого сайту, і це ті люди, які прицільно прийшли подивитися на наші події. Вони, як правило, більше 30 хвилин перебували на кожній події, тобто, що показує також їхнє занурення в подію. І та все ж таки, типу, ця цифра нас тішить. От, якою є наша аудиторія? Так чи інакше, ми є найпершим львівським брендом, який знайомий дуже багатьом львів'янам. І все ж таки найбільша кількість, це близько 50% наших глядачів, це люди зі Львова чи регіону, власне, Західної України. Дуже нас здивувало і потішило збільшення взагалі аудиторії, яка була в Центральній Україні. Тобто десь від Вінницької по Дніпропетровську область, це такий досить високий показник, який, власне, для нас був несподіваним. Тобто Київ, він був близько 10%, і Київська область, і ми розуміємо, що це саме Київ, так, але це плюс-мінус ті люди, які до нас і приїжджали з Києва. Так. Тобто цей показник Києва не збільшився. Ну і ми захопили Східної України, трошки більше кусок, шматочок, і захопили Південну Україну, таку, також до якої нам завжди було важче достукатися. Ми це зробили також, використовуючи інструменти залучення регіональних медіа. І завдяки регіональним медіа, які писали про події, власне, для міських аудиторій, ми змогли досягнути цього. Тобто, але тільки близько 30% людей були, ніколи не були на форумі. Тобто, так чи інакше, велика кількість наших відвідувачів – це ті люди, які так чи інакше є нашими відвідувачами чи гостями. От, але інші цифри, тобто там показник доходів, показник там гендерний, віку і так далі, він не сильно відрізняється від загальних показників, які ми бачимо, в принципі, по кількості читачів в Україні. І тому, та, тобто, в принципі, це жінки віком від 30 до 45 років, наші улюблениці. От, і та, ми з ними далі працюємо. Наше завдання, насправді, також ми би хотіли вийти і залучити більше молоді і бути ближчими до молоді. Ми поки що вивчаємо інструменти і вивчаємо візуальний ряд, який варто подати, і гасла, які варто подати молоді. Але we are on our way. Та, але, в принципі, ми маємо таку ситуацію. Дуже дякую, Софія. І нагадую, що ми про технічні питання ще пізніше поговоримо, а зараз переходимо до розмови з Танею Родіоновою, яка проводила разом з колегами фестиваль на початку жовтня у Хмельницькому «Трансляторіум». Це фестиваль, який існує вже кілька років. Він, власне, тематичний. Це фестиваль перекладацький. І раніше, ясна річ, він відбувався офлайн. І цьогоріч ви вирішили проводити онлайн, хоча ну, в цей час деякі фестивалі, як от «Фронтера», відбувалися і офлайн теж. Чому, Таню, ви вирішили проводити онлайн, якщо якісь інструменти, в принципі, для офлайну вже були на той час? Дякую за запитання, Настю. Ну, власне, для нас це питання постало десь, певно, наприкінці весни, коли ми отримали перш за все, результати від грантової подачі на УКФ, про які ми вже тут багато всі згадували. Тому що, насправді, ми багато зараз говоримо та, про перехід в онлайн через якісь безпекові питання і про те, що пандемія – це, перш за все, якісь безпекові питання. Але, якщо ви пам'ятаєте, то, насправді, пандемія спричинила також багато питань і економічних, фінансових. І цього року в нас насправді суттєво скоротилось фінансування з усіх боків. І, скажімо, до останнього моменту ще десь була думка, що певно треба продати якусь нирку, щоб це все якось вирулити. Але врешті, коли ми дізналися, що ми пройшли експертний відбір УКФ, але не пройшли рейтинг, тобто коли було це урізання, так само одним із факторів було те, що
врешті і міське фінансування на культуру через наслідок пандемії, воно теж знизилось. Цьогоріч ми отримали підтримку втричі меншу, ніж минулого року. І це все якось так складалося в таку загальну картинку, що довелося в якийсь момент просто сісти і, так знаєш, прописати всі можливі варіанти взагалі. Тобто, що ми можемо зробити з цим всім? Ми так само я прописувала варіант, що, в принципі, ми можемо і скасувати фестиваль, тобто, ну, грубо кажучи, там ніхто від цього не помре, і це не буде якоюсь великою трагедією. Ми прописали всі якісь за і проти різних цих шляхів, поговорили з командою, все ж таки вирішили, що окей, складно, але давайте шукати якийсь шлях, давайте, все ж таки, не хотілося б, щоб цього року ми якось, ця наша фестивальна історія провисала, та вже це був четвертий фестиваль цьогоріч, і нам було важливо його провести. Окрім того, ми усвідомили, що, в принципі, можливо, певною мірою нам простіше, тому що фестиваль все ж таки більш сфокусований на певну аудиторію цільову, та ми говоримо про переклад. Звісно, кожного року ми стараємося говорити про це в якихось, в якомусь широкому сенсі, залучати нових-нових відвідувачів, але цього року, мені здається, що, направду, нам це було навіть якось на руку, і ми знали, що є ця аудиторія, яка дуже чекає від нас якраз професійних подій. Тому ми вирішили перейти в онлайн, так само, звісно, через безпеку, знову ж таки, про яку ми вже другий день тут говоримо, оскільки фестиваль відбувається в Хмельницькому, але, звісно, ми веземо гостей з різних міст України, і цього року, скажімо, серед наших гостей, учасників, яких ми планували, ми розуміли, що це є люди, і які перебувають в групі ризику, тому, ну, дуже не хотілося б в першу чергу ризикувати їхнім здоров'ям. Так само не хотілося б ризикувати здоров'ям наших відвідувачів, тому що теж якби заходи зазвичай масово відвідувані в Хмельницькому на різних локаціях, які там не є якимись великими та площами. Ну і в цей час вже було, це було, нагадаю, третє, жовтня, і це вже було досить прохолодно. Для такого часу планувати якийсь опен-ейр, це теж якби не дуже нам пасувало. Тому, власне, тут було дуже багато різних факторів, і ми вирішили, що все ж таки можна якось вирулити цього року в онлайні. Ну, цікаво, що ти говориш про фактор фінансовий, бо передусім ми зазвичай говоримо про безпеку, коли йдеться про ці цьогорічні заходи, а тут виходить, ви все-таки ви виходили ще з міркувань того, що так ви зможете вирулити, власне, по грошах. Тобто, навіть якби... Тут, певно, треба зробити ремарку, що я не мала на увазі, що зробити, ну, тобто, хороший, якісний, так, класний онлайн-фестиваль вимагає теж великого фінансування. Так. Але, скажімо, є варіанти якось все ж таки зробити його меншим коштом, не витрачаючи кошти на приїзд учасників. Угу. І якщо говорити про аудиторію, ти згадала, що це були ваші, можна сказати, постійні відвідувачі, які зацікавлені з року в рік цією темою. Чи були, бодай, якісь зміни в аудиторії? Чи залучили ви, бодай, когось нового з глядачів внаслідок онлайн? Власне, цього року, можна я зараз все-таки... поширю цей слайд прекрасний про аудиторію, і видно, так? Видно. От, власне, це цифри по аудиторії кількісні. Звісно, вона зросла цьогоріч, певно, в 5 разів, якщо вважати аудиторію кількість переглядів, що теж, як ми вже всі говорили, таке... Непевне питання, так. Я думаю, що, звісно, ми втратили частково ось цю
скажімо, випадкову та нецільову аудиторію Хмельницького, яка приходила, можливо, на заходи, там не надто плануючи свій прихід, а якось так, що хтось там передав, і вони потрапили на якийсь концерт. Але аудиторія саме фахова більше була залучена, справді. В принципі, щороку до нас приїжджають відвідувачі з Києва, але цього року цей сегмент був набагато більшим. Багато людей писали, що нарешті ми потрапили до вас на фестиваль. Це сталося. От, маємо надію, що все ж таки вони продовжать цю традицію потрапляння на фестиваль і наступні роки вже в Хмельницькому. Дуже хотілося б всіх бачити. Тому от в плані географії все ж таки, я думаю, що трошки ми розширили по містах. Таню, у вас досить вагомою складовою є воркшопи. Ну, власне, з великою мірою задля них і фестиваль створювався. Чи ви могли якось відстежити вплив цих воркшопів, ефективність цих воркшопів на їхніх відвідувачів от онлайн порівняно з офлайн? Я спочатку ще скажу, що наш онлайн виглядав так, що ми вибрали такі різні напрямки, скажімо. Деякі події в нас виглядали як попередній запис, деякі події ми робили в Zoom'і, або закриті, або з трансляцією на Facebook, як ми зараз це робимо. Частину подій ми робили професійні лайв-стріми, тобто коли це робили відеографи і одразу ми теж виходили там на соцмережі. А якщо говорити про воркшопи, у нас було цього року два воркшопи закритого типу в Zoom, на які була попередня реєстрація. На один воркшоп за участі Остапа Славинського навіть була попередня, скажімо, підготовка, тому що з учасниками велася попередня комунікація, вони отримували умовне домашнє завдання, тобто це була така триваліша робота, ніж просто прийти і щось там зробити. Таню, а чи була така? Чи була така робота і в минулі роки, попередня перед воркшопами? В минулі роки, ні, все ж таки, здебільшого це відбувалося одразу. Тобто це фішка вже цього року, внаслідок онлайн, так? Тут, можливо, не стільки внаслідок онлайн, оскільки внаслідок самої теми воркшопу, та це поетичний переклад, і самий такий формат, він вже якби диктував цю попередню підготовку. І як нам здалося, люди все ж таки, учасники були більш зосередженими, тому що, мовно кажучи, тобі не треба бігти на наступну подію, думати про те, що там, не знаю, треба десь перекусити між подіями чи ще щось. Ти вже приходиш конкретно сюди, і ти якби в цьому просторі працюєш. А з іншого боку, звісно, тут зник цей момент комунікації та після події. Тобто дуже часто на фестивалях люди, виходячи з зали, продовжують якісь обговорення. І власне, якщо це, ну, навіть не про автопатію, а про якісне якесь продовження, підведення там для себе якихось підсумків події. І тут, звісно, ми це втратили. Ну, я не знаю, можливо, учасники там якось роззнайомились і після того ще десь щось обговорювали, але я думаю, що, в принципі, от цього моменту не вистачало трохи. Дякую. І, Таню, я би хотіла ще поговорити про таке трошки ширше питання за тему онлайн, ширше, ніж тема онлайн. У Хмельницькому відбувається фестиваль уже вчетверте. Це такий дуже помітний внаслідок своєї теми фестиваль. У нас більше таких немає. І як, на твій погляд, ось такі, на твій погляд і на твій досвід вже тепер, такі локальні культурні події допомагають формувати брендинг міста? І особливо в умовах там кризи культурної і туристичної галузі, які от цього року трапилися? Звісно, що допомагає, тому що, по-перше, ти знайомиш
людей з містом. І в нас завжди, насправді, цього року от одне з перших таких речей, про що ми подумали, чого нам не буде вистачати в онлайні, це, власне, цієї атмосфери, коли учасники і відвідувачі з різних міст приїжджають, хтось, ну, багато хто вперше, або там вдруге потрапляють в Хмельницький, вони гуляють, вони вечеряють разом, вони ходять на якісь екскурсії. І тому, щоб хоч якось передати цю атмосферу взаємодії з містом, у нас в програмі в перший день були такі онлайн-прогулянки містом, які вели Ірина Савюк і Олексій Чупа, і розказували якісь свої історії про місто. І ми хотіли, ну, хоч так ми намагалися якось та людей погуляти Хмельницьким, бо для нас це дуже цінно, що фестиваль, власне, теж може змінювати якесь попереднє уявлення про місто, в якому нічого не відбувається, про місто, яке не пов'язане з літературою і так далі. Які фідбеки про Хмельницький і ви відстежували в минулі роки після того, як до вас приїжджали учасники, потім їхали, дякували? Чи ви бачили якусь зміну уявлення про Хмельницький? Бачили дуже позитивно, і дуже багато в людей було здивування, типу, чому ми раніше не приїжджали там просто навіть погуляти в це місто. І дуже дякуємо там фестивалю, що от завдяки ньому ми для себе відкрили. І, направду, от теж таке мінус цього року, що дуже не вистачало ось цих відгуків відвідувачів і відгуків учасників, які до нас приїжджають після фестивалю. Тому що зазвичай це справді дуже багато якихось постів з фотографіями, де там знову ж таки вся тусовка збирається десь і щось про місто, і щось про атмосферу. А тут якби от ви зробили фестиваль, окей, у вас є оці якісь дані про перегляди, та, але не зрозуміло, чи він був насправді, чи його не було. Тобто оцього фінального фідбеку дуже не вистачає в онлайн-форматі. Дякую, Таню. Скажіть, будь ласка, дорогі учасниці, чи у вас є питання одна до одної або в когось одного до всіх? Якщо немає, немає, не бачу. Тоді поговоримо ще наостанок про технічні питання. Як хто, ми вже трошки почули від Юлії Козловець, як вони були одними з перших, тобто фактично навіть першими в Україні, які намагалися розібратися з цим усім, коли ще ніхто не вмів розібратися, і якого гуровства вони в цьому набули в результаті. Розкажіть, будь ласка, ще про свої платформи, хто з чим, як працював, які у вас були лайфхаки, можливо, для ваших відвідувачів, не відвідувачів, а учасників, які працювали в онлайні. Може, почнемо з Софії Чиляк, я точно знаю, що в них своя була історія на цю тему. Та ми ще при плануванні, переплануванні нашого проєкту вирішили, що якусь частину подій, тобто достатньо там половину, точно ми будемо робити в записі. А потім ми посунули цю цифру до більшої половини подій, тому що ми зрозуміли, що однією з найбільш нестабільних речей, які є в нашому житті, все ж таки це інтернет. Інтернет, світло, я не знаю, такі от речі, які, в принципі, зазвичай функціонують нормально, але та, Женя згадувала про закон Мерфі, типу, ось, так, це наше щастя. І нам дуже пощастило, що ми мали можливість записати, ми почали записи з кінця липня, перші зуми в нас відбувалися, і десь в серпні ми записали десь 70% усіх відео, які відбувалися. Ми записували частину через Zoom, особливо там, де була складова іноземних гостей. Але ми записували це все однією мовою. Ми відмовились повністю від послідовного перекладу чи від синхронного перекладу
під час самої події, на за винятком, було це були дискусії. Ми тільки для спікера іноземного перекладали, про що говорять українці, але зворотній бік ми не перекладали, тому що українці були підібрані так, щоб всі розуміли мову, якою говорить спікер чи спікерка. Mm-hmm. От ми прийняли це рішення, що ми будемо дублювати всі наші заходи з іноземцями для кращого, для кращої якості події, або дублювати, або транскрибувати. Це була перша така річ. Друга річ. Ті гості, які є в одному місті, ми намагалися таки з дотриманням карантинних норм не більше 5 людей на один захід зібрати в місті, де вони знаходяться, чи в Києві, як правило, чи у Львові, для того, щоб ми контрольовано виставили світло, виставили звук, петлички, це все записувалося на камері в офлайні. Та, ну, тобто це більш контрольований все ж таки процес, аніж запис через Zoom. Тобто тих людей, які повинні були доєднатися, з інших міст чи з інших країн ми доєднували зумом, і це все паралельно відбувалося, інколи ці зуми злітали, але ми були вільніші, ми могли зупинити запис, відновити зв'язок, повернути людину або якось переграти так, щоб не було помітно, що цієї людини що ця людина не на зв'язку. От найбільшими звичайно випробуваннями були три прямі трансляції великі, які відбувалися під час форуму. Це дві церемонії: церемонія нагородження, церемонія відкриття з декількома записами, з декількома живими зумами зі студією живою, і плюс потім музичними виступами, а також ніч поезії, яка також була, вона не була замотована одним відео. Тобто почергово чи записи, чи ефіри авторів і музикантів, які повинні були виступати, давали. Тобто і це все відбувалося в реал-тайм. І це було насправді дуже важко і дуже складно, тому що в будь-який момент тобі інтернет може сказати папа. І тобто, звичайно, у нас були два окремі кабелі, плюс спеціальна така, я не знаю, як це правильно називається, але якась пересувна станція на декілька карт сім для того, щоб в разі чого, якщо нічого немає, тобто ми мали можливість підключитись до інтернету. Та це все все одно займає якийсь час це зробити, ці маніпуляції, але це все було готове. І звичайно, воно інколи стрибало, але не так аж критично. І з цього ми приймаємо. У нас є такі висновки. Перше, все ж таки дуже добре, що ми зробили запис, а не робили прямий ефір, попри те, що це обмежило зв'язок з аудиторією, але так чи інакше в нас були якісні записи подій. Друга річ, іноземних авторів я би рекомендувала таки робити однією мовою і робити також записом, якщо ви хочете перекладати, і дубляж накладати зверху уже після того, як ця подія записана. Або однією мовою прямий ефір, але також потрібно зрозуміти, чи ваша аудиторія говорить мовою, якою будуть говорити спікери. Тому що наша аудиторія, як правило, дуже україномовна, і ми повинні були на це зважати. І остання річ. Тобто навіть якщо щось стається непередбачуване, там ми також писали інструкції і так далі, але ми намагались бути абсолютно спокійними. Ми писали так, якщо вас вибиває, куди під'єднуватися. Плюс завжди була студія, де був хтось, хто міг би навіть банально підхопити, чи в нас були з усіма спікерами чати, і ми могли паралельно писати там перекладачка злетіла, продовжуйте говорити там такою-то мовою, або там переходьте на англійську, чи ще щось таке. Тобто воно напряжне, звичайно, воно незручно. Але всі все розуміють уже після майже року, слухайте, 9 місяців онлайн життя, та нас навчили сприймати це все з легкістю, і воно буває. Таке стається, це життя, і це інтернет, програми і так далі, і от якось так. Дякую. Женю, які у вас були лайфхаки для ваших учасників? Женя? Ага, Женя є. У нас для учасників була розроблена спеціальна інструкція, в якій ми розписували, що відбувається, якщо. Що, якщо вимикається у них інтернет? Що, якщо вимикається інтернет у модератора? Це був такий Google Doc, який надсилався усім. Так, ми комунікували з ними це напередодні самого включення, попередньо просили підготувати ще один якийсь запасний уривок тексту, наприклад, на випадок, якщо раптом зникне зв'язок у модератора, щоб автор знав, що йому робити, він міг би просто читати свій уривок там для українців, наприклад. І це були такі випадки, коли ці поради справді згодилися?
Так, були, звісно, були такі випадки. Ну, якби наш найбільший страх все-таки відбувся, це відкриття, і на відкритті в Брно інтернет злетів, і ми жартували про те, що це запуск Falcon 2, і, в принципі, не дивно, що так сталося. Ну, бо справді, якби наші синхронні перекладачі в цей час перебували в різних містах, в Празі, в Брно, наприклад. Наша студія комутація була у Львові, трансляції відбувалися з Будапешта, в Україні з різних міст, наприклад, Оленка Гусейнова в Києві, там автори деякі вмикалися з відпочинку, з відпусток. Ну, насправді це все було якби з'єднання між собою дуже різних дестинацій, і тому у нас були такі форс-мажорні плани, інструктажі, і ми теж їх випрацювали десь там впродовж першого тижня. Але, чесно кажучи, спочатку ми наївно сподівалися, що зараз відбудуться всі можливі якісь факапи, і ми навчимося, як з ними давати раду. Але, чесно, за 30 днів кожного разу траплялося щось нове, цікаве, з чим треба було давати собі раду прямо по ходу. І так було весь час. Ну, крім того, ми модерували передачу питань до модератора в Zoom під час самоконсультації. І перекладали ми заздалегідь. Ми не мали комунікації з модераторами в Брно, в цьому була велика проблема. Нашим модераторам ми передавали запитання від публіки на Ютубі, на Фейсбуці, бо в нас одночасно велися трансляції туди і туди. Ще люди писали запитання якісь там на сторінку в повідомлення. Це все ми скидали модераторам. Ну, та, технічний бік і технічний челендж тут найбільший, але... Ми всі відчули те, що ці події відбувалися зовсім іншим настроєм, аніж це відбувалося в залі з глядачами і так далі. Українські вечори ми для себе називали кухонні розмови, бо переважно десь так це відчувалося, і цілком вірогідно, що для багатьох це направду так і було. Тому так. Дякую. Вікторія, як ваша взаємодія з платформами відбувалася? Ну, я думаю, що у нас якась така історія, наша історія антонімічна до того, яку розказала Софія, тому що ми навпаки дуже усвідомлено прийняли рішення зробити подію винятково онлайн, обов'язково інтерактивною, і шукали саме ту форму, хотіли поекспериментувати з такою формою, яка дасть можливість нашим глядачам і глядачкам поводитися приблизно так, як вони поводяться на живому фестивалі. Та? Тобто долучатися, відлучатися, слідкувати, бути в процесі. Та? Тобто ми не могли з тим технічним арсеналом, який у нас був, ми не могли забезпечити, скажімо, там якісь кімнати, умовно кажучи, чи переходи туди-сюди з різних... в різні сфери, але якби це і не зовсім стояло у нас на меті, тому що я не впевнена, що це дає атмосферу. Ну, тобто багато платформ себе позиціонують як такі, що от ви у нас будете ходити тут по кімнатах і буде відчуття таке саме, як на фестивалі. Мені це не здається так. Мені здається, що те, що нам вдалося все-таки частині своїй аудиторії, і без сумніву, це наша вірна аудиторія, віддана, та, яка чекала фестивалю, та, яка була дуже засмучена тим, що фестивалю не буде в офлайні, і тому вона цей онлайн прийняла як такий сурогат, який дасть їй хоча б щось. Але я думаю, те, що нам цій частині аудиторії, принаймні, вдалося комунікувати певний настрій, походило від того, що великою мірою цю подію ми зробили також для настрою команди. Нам було важливо зібратися в одному місці, скажімо, якось там прожити цю історію, бо це було 2 8-годинних ефіри з роботою студії постійною, та й от у нас, наприклад, якщо траплялися якісь випадіння, проблеми і так далі, хтось випав, відпав модератор, не знаю, що ще, то студія підхоплювала, це була її функція, та це була я і це була моя колега Алла Рибіська, ми пробули в студії всі ці 2 дні, якби, та, там, тримаючи це все на собі, та, якби на
на це намисто нанизане було на нас. Я думаю, що і у нас так само працювала велика. Ми вели так само, от власне, як колеги на Ютуб і на Фейсбук паралельні трансляції. Також модерувала все це велика доволі СММ команда, яка була і присутня фізично на локації в студії в митцівні модуль, де ми організували на танцполі дуже такий там атмосферну студію для себе і дистанційно працювали. Тобто це була велика команда людей залучена, і мені здається, що великою мірою ми також зробили це для себе, саме такі, ну, щоб пережити цей драйв і взагалі поекспериментувати з тим, а чи можна взагалі пережити щось подібне до офлайну в онлайні. І я думаю, що це лише розігріло насправді наш азарт і далі експериментувати в майбутньому і онлайн-форматами. І ти даєш собі відповідь на це питання позитивно. Можна. Так, абсолютно. Так, я думаю, що тут є де копати ще, тут є з чим експериментувати. Для нас це був дуже хороший досвід. Як мінімум, ми отримали свій фестиваль. Я не знаю, як глядачі, ми отримали свій фестиваль. Залишилися неймовірні фотосесії, якісь чудові враження про саме такий напружений, стресовий, але класний, драйвовий період дводенний, навіть триденний, якщо брати тести, які ми пережили разом. І, в принципі, всілякі технічні факапи теж частина цього драйву, тому що ти маєш проблеми та отримуєш цей геть новий досвід, якого б тебе ніколи в житті не було на офлайновому фестивалі. Я думаю, це було насправді дуже плідно і дуже класно. І це залишилося з командою як щось таке, що ми би хотіли спробувати знов, уже з новими знаннями, з новими якимись. Хоча знову таки те, що каже Софія, теж актуальна. І от зараз ми будемо випускати ще одну програму в онлайн, яка називається Terra Incognita, і там багато іноземних спікерів. І так, ми також прийшли до висновку, що все це треба записати попередньо і просубтитрувати, що це буде найкращим варіантом. Тому, в принципі, я якби одночасно і погоджуюсь з усім, що Софія сказала, де, що записи попередні дають нам дуже контрольоване середовище. Але водночас і є азарт пробувати інтеракцію, да, пробувати якось експериментувати з можливістю доступу до аудиторії через онлайн. Таню, у вас чи були у вас факапи, і у вас частина подій транслювалася суто на Фейсбуці, ну, з того, що я вже потім переглядала, а частина є на Ютубі. Яким чином ви, з яким критерієм ви підбирали, що проводити на Ютуб, що тільки в Фейсбуці? І ще одна річ, у вас ж екскурсії були. Як ви з екскурсіями онлайн давали раду? Власне, мені здається, не треба запитувати, чи були факапи, тому що, звісно, вони у всіх трапляються, у когось більше, у когось менше, просто вони різні. Так, були, звісно, причому вони почалися від самого відкриття, і перший день просто здавалося, що ну все пропало, все дуже погано, все, не треба було нічого робити взагалі з цим фестивалем. Але на другий, третій день ми якось так вже прокачалися і злагоджено працювали там із підрядниками, і між собою ми розуміли, що там можна в критичній ситуації робити, що ми вже почали жартувати, що так, знаєте, нам ще десь тиждень фестивалю, і ми, в принципі, будемо дуже просунуті в цьому, в цій темі. Дуже багато з технічного боку було таких моментів, коли яких ти не можеш передбачити. Тобто, звісно, ти можеш будувати план А, план Б, там ще щось, але передбачити всього все неможливо, і це, певно, перший такий дуже важливий урок цього року. І що були моменти, коли взагалі там не зрозуміло, чому так сталося. Тому що, наприклад, там ми запускаємо трансляцію дискусії з Zoom з одного ноутбука, але з аккаунту Translatorium вона не запускається. Поруч там я підлітаю зі своїм ноутбуком, той самий аккаунт, ніби ті всі самі якісь вхідні дані, але воно працює. Ну тобто, досі не зрозуміло, чому так сталося. І якихось багато таких дрібних. Вони всі, звісно, були такі трохи важкі, впливали на це все. А чому ми робили частину в Ютубі, частину в Фейсбуці? Ну, власне, ми так поділили, що в Ютубі у нас були попередні записи. Те, що було записано в якості, і те, що залишиться як вже
скажімо, напрацювання такі фестивалю, тому що у нас треба сказати, що фестиваль має таку важливу освітню складову, і в принципі ці матеріали цих лекцій і професійних дискусій, я думаю, вони будуть корисні і надалі, і житимуть якимось своїм життям. А так загалом більшою мірою ми транслювали все в Фейсбук, тому що, звісно, наша аудиторія більше в Фейсбуці. Було багато дуже якихось таких дивних моментів, коли там, не знаю, пропадав інтернет, пропадало світло в якийсь момент. Ну, тобто, реально так здавалося, що вже все. З того, що ми для себе ще винесли, що постійно треба якась підстраховка, ну, тобто, окрім того, що ти маєш розуміти якийсь план Б, вочевидь, має постійно за яку задачу відповідати не одна людина, а всі мають бути готові підхопити в будь-який момент просто і щось швидко вирішувати. А щодо там, наприклад, якихось дискусій в Зумі, то теж ми перестраховувались часто, що робили кілька хостів, та навіть з учасників, власне, що якщо в нас пропадає інтернет, щоб це не впливало на загальну долю дискусії далі, щоб не пропало взагалі там все. Ну, дуже багато, да, такого технічного досвіду в нас з'явилось. Важливий урок також для нас був, що треба мати хороших підрядників, перевірених, тому що теж частково були складнощі через це, але більшою мірою те, що нам робили наші відеографи, просто вийшло дуже круто. Дякую, Таню. Юлю, ви нам так гарно описали з таким позитивом ваш технічний досвід. Може, ви теж поділитеся якимось факапом? У нас плавно наша розмова перетікає в факап-вечір, чи як це називається по-правильному? Знаєте, факапи насправді це така штука, вони додають людяності у цьому всьому процесу. Так, так. Тобто ми завдяки факапам ми стаємо не, ну, грубо кажучи, телебаченням, да, а якимось, ну, тобто в цьому є щось таке фестивально нормальне. Тобто людське надто людське, так? Так, під час фестивалю в офлайні насправді стається теж дуже багато всього. Тобто ми трошки, можливо, ну, не те, щоб підзабули, але просто це інший досвід. Тобто теж не приходять, бува, спікери, хтось там губиться десь, бува, не працює техніка, запізнюється одна подія, з запізненням починається інша і так далі, і так далі. Тобто якісь речі теж стаються, але це життя, да, і всі якось з розумінням там чи, ну, з якимось гумором певним ставляться до цього. Так само і в онлайні, просто оскільки це новий досвід абсолютно, весь час здається, що, Боже, все пропало, ну все, тепер вже все пропало точно. І тут так само буває, не включається техніка, не приходить спікер, або в нього включається відео, не включається аудіо, або, скажімо, там ще якісь речі. До цього треба ставитись просто як до життя, там, я не знаю, до дощу, ну дощ іде, пада, ну що, ну якби, ну що. Ну, які ви пригадуєте у вас ситуації? Я хочу сказати про те, що ми, скажімо, цей рік намагалися використати для того, щоб зрозуміти для себе більше на майбутнє, що як можна використовувати, розуміючи, що онлайн – це просто, скажімо, інструмент такий самий, як і офлайн. Ми багато дуже часу в команді присвятили тому, щоб доопрацювати місію фестивалю, задачі і так далі. Тому що ми зрозуміли дуже швидко, що робити подію просто для того, щоб зробити подію, можна було б, було спершу, коли нас всіх посадили, замкнули в наших домівках, да, і нам треба було просто солідаризуватися один з одним, да, скажімо, висловити якусь підтримку один одному, там, людям, які читають одні ті самі книжки, сміються з одних і тих самих жартів і так далі. Тобто ми мали от якось разом всі подивитись щось, да, і це все мало відбутися ще й безкоштовно, бажано, тому що це ж головна така, да, головний меседж нашого культурного середовища, що має бути багато дуже безкоштовного добра. І от коли це все, значить, ми цим всім насолодилися під час карантину, коли це було на часі, далі постало, ну, реальне, нормальне питання. Навіщо ми це робимо? Для кого ми це робимо? Чи є в цього якась мета нагальна, актуальна, чи є ця потреба, чи дійсно
той, ну, ті, хто хоче, щоб ти причинив їм це добро, цього добра прагнуть. Да? І от саме через це ми критично передивилися всю програму, яку ми програмували в книгошоковому арсеналі 2020. Зрозуміли, що від цього, що з цього зараз, ну просто, ну воно, ну не або не потрібно, або ми його просто зробимо, щоб аби зробити, да? Або пашемося для того, щоб впахатись. Це теж, в принципі, результат, щоб програма, ну, команда не нудьгувала, але в принципі в якийсь момент перестає вже бути такою, ну, якоюсь благородною дуже метою. Mm-hmm. Да. І от ми зробили, значить, літературу на експорт, це було реально дуже круто і так далі, коли цей Zoom був просто терен когніта, ми не розуміли, mm-hmm. як воно що робиться, коли ми писали скрипти для всіх учасників цього марлізонського балета, коли їх не було ще днем з огнем, не можна було знайти, зараз їх вже купа є там, ну, можна якихось, да, познаходити якісь зразкові скрипти, там, як готувати спікера, як готувати там модератора, як ще щось, тоді там десь в квітні це, цього взагалі не було ще. Тобто цей поінт прокачали, далі пішли, зробили антитвір, конкурс для підлітків. З усієї дитячої програми ми залишили один момент тільки. Це був конкурс антитвір для підлітків. Що ми там спробували? Ми зрозуміли, що онлайн, коли багато в чому арсенал є арсеналом через, власне, старий арсенал, через будівлю старого арсеналу, яка додає оцієї, скажімо, атмосфери, да, якоїсь, ну, тяглості, бачення того, що це все відбувається в цих прекрасних, да, древніх стінах і все таке. І конкурс «Антитвір», нагородження його відбувалося прямим включенням з будівлі мистецького арсеналу. Ми робили звідти трансляцію, стрім, і це додало якоїсь такої, ну, підліткам. Атмосферності. Якийсь, да, рівень підняло цієї церемонії. Тобто ми не просто зібралися в Zoom знов-таки цими квадратиками, які підлітки теж наїлися цього досхочу в своїх школах там і так далі. Да? Ну і ми всі. Тобто це якось, ну, зробило з цієї події якусь іншу подію іншого рівня. Далі ми зробили прекрасну подію нагородження найкращого книжкового дизайну. Тут ми спробували дуже важливий для себе поінт партнерства з потужним медіаканалом. Партнером цієї церемонії був ICTV. І ICTV, інтернет ICTV видання, вони транслювали, вони допомагали нам з трансляцією, і, скажімо, ми зрозуміли і проаналізували потім, що дає цей досвід, для чого це можна використовувати і так далі, зробили собі там заміточки і взяли цей досвід на наступне. І нарешті ми зробили дуже круту подію Barcamp, де ми спробували використовувати щось окрім Zoom'у. Тобто це була подія, яка відбувалася абсолютно в іншій платформі. Ми спробували платформу партисипативну, яка дає можливість людям бути більш активними учасниками. Там саме є оця можливість переходу з однієї кімнати в іншу. Там є можливість долучитися до дискусії, побути, послухати, зрозуміти, що тобі тут не дуже зручно або там вже не цікаво перейти до послухати іншого спікера. Там є головна сцена і так далі, і так далі. Нам дуже сподобався цей досвід, тому що він дав нам можливість попрацювати з дуже крутими IT, скажімо, провайдерами, да, IT-підрядниками, які нас підняли просто на інший рівень загалом цього менеджерства, да, тому що ти розумієш, наскільки важливо, зрозумівши, яку подію ти робиш, правильно обрати для неї інструмент. Онлайн це так само вимагає дуже додаткового пропрацювання. Тобто абсолютно не все можна перевести просто так, да? І бажано не робити цього, а бажано програмувати подію для онлайну як таку. Тобто не робити оце натягування на вуха капелюха. Треба якби створювати, використовувати інструмент за призначенням. Так, і от під час баркемпу це було саме, ну, дуже, дуже круто прокачати цей можливий досвід. Це напевно, все... напевно, от, я... вибачте, так, завершуйте. І я. Так, кажи. Це, напевно, як продумуєш приміщення для онлайн-події. Один захід ти проведеш в опері, а інший ти проведеш там в якомусь підземному кафе. Ну, абсолютно, так і само, да. Тобто, і тут ми оцей досвід, коли ми працювали з цим IT-підрядником дуже класним, вони нам допомогли в чому? Що ми спочатку сформулювали саме, скажімо,
наші задачі, так, для кого ми це робимо, хто є аудиторія, які наші завдання, для чого ми хочемо зробити цю подію, що буде в кінці. В кінці була вечірка з Жаданом і Камінером, да, там, і це було все на закриту аудиторію, ми це не транслювали. Тобто ці всі речі, якісь маленькі, да, невеликі, які для нас були важливі в цій події, ми сформулювали і нам допомогли обрати інструмент, який максимально пасував для цього. Тобто це не було просто, скажімо, намагання втіснутись в якісь рамки, да, ти знаєш вже Zoom, да, ти намагаєшся в Zoom там якось. Для професійної дискусії, наприклад, абсолютно нормально. В Zoom багато дуже класних, крутих, скажімо, можливостей. Да. Якщо ти там береш, маєш можливість там платного аккаунту, взагалі в тебе є якби додаткові якісь речі, да, якими можна користуватись. Все прекрасно. В багатьох випадках Zoom – прекрасний інструмент. Mm-hmm. Якщо ти хочеш чогось іншого, да, якогось іншого досвіду, інших емпатій, іншого якоїсь участі учасників і так далі. Є дуже багато зараз інструментів, які треба вивчати. Це, звісно, додатковий якби челендж, да, це все вивчити і так далі. Це не пахане поле взагалі там можливості і тому подібне. Тому наш основний висновок – це, грубо кажучи, шукати інструменти, не боятись придумувати щось специфічне для онлайну, розуміти дуже добре, для чого ти це робиш, розуміти, що ти рамкований місією свого фестивалю, тобто є якісь речі, які роблять інші фестивалі. Ми можемо дуже швидко цей онлайн, він дає оцей, знаєте, безмежний простір для фантазії. Ти думаєш, боже, можна ще оце. Зараз подивишся, боже, скільки люди роблять крутих речей. Думаєш, ну я вже просто зроблю фестиваль, просто наступний раз вже просто не буде меж. Треба себе ставити в рамки. Для чого це? Mm-hmm. Місія фестивалю, є задачі, які фестиваль має вирішувати. Можливо, їх треба уточнити. На це треба, постратегувати з командою, попрацювати з цим. Але далі ви визначились, в рамках цього можна дуже багато заглиблюватись. Челенджів буде отак і, можливо, більше. Факапів буде на всіх, просто хватить. Всі отримують задоволення абсолютно. Тут буде не нудно 100%. Тобто треба брати робити. Але відповідальність перед своєю аудиторією – це дуже важливо. Розуміння цієї аудиторії – це дуже важливо. Онлайн дає багато інструментів, які ми раніше не використовували. Розуміння цієї аудиторії, воно додається. Да? Тобто цей онлайн можна використовувати. Тобто багато якихось речей, які додадуть онлайн додасть, да, офлайн події. Ну і питання велике, які будуть офлайн події насправді. Про це дуже багато треба думати зараз. Все-таки я з дуже великою повагою ставлюсь до колег, які, я перепрошую, відмінили фестиваль на цей рік і перейшли в онлайн, які дуже багато, скажімо, подумали над відповідальністю і ризиками, да, зважили на ризики. З різних причин, скажімо, їм далося це рішення дуже важко. Ну, я розумію, що дуже важко. Я сама відміняла фестиваль, я розумію, скільки це, скажімо, сліз пролито і там ночей недоспано і так далі. Для тих, хто робив фестиваль в цьому році, знов-таки, туга за офлайном, вона в усіх нас, повірте. Це просто, ну, ці всі речі, які, скажімо, чому люди робили офлайн-фестиваль, я дуже-дуже розумію добре. Мені, ви не уявляєте, як не вистачає нам всім книжкового. Тобто вся інституція плаче по сей день. Єдине, що нас вгамовує, це те, що треба планувати фестиваль на наступний рік. Оце ми зараз цим і займаємось. І намагаємось врахувати всі, скажімо, досвіди цього року. Він був незабутній на досвіди. Точно ми будемо згадувати 2020 як рік незабутніх досвідів, які багато нам дав зрозуміти і про себе, і про свій проєкт. Це точно. Дякую. Дякую, Юлю. Ще Софія хотіла щось додати і, можливо, в когось є питання одна до одної, бо від глядачів, глядачок кажуть, у нас питань немає. Софія, прошу. Так, якщо ми говорили про факапи вже, я ж не перша почала, то я не дуже заглиблювалася, але в нас є цікава історія, як факапи з іншого проєкту ми не перенесли, але намагались убезпечити себе на букфорумі. На Літкур'єрі нам прилетіло дуже слушне, насправді, зауваження про якість картинки і картинки спікерів. І
Справді, тобто ми не до кінця пропрацьовували це, як воно має виглядати. Люди підключались самі, та як виявилося, що можна сісти в кімнаті світлом з вікна, а воно виключається, так? Ну, тобто там поки ти говориш, і ти в якийсь момент опиняєшся в темряві, і це все під час події, і ефіру, і дуже багато цього всього відбулося. Тобто Літ-кур'єр — це було дуже наше прекрасне тренування. От. То коли ми вже почали знімати букфорум, зуми букфоруму, ну, в кінці це вже трохи зіжмакалось, бо в кінці вже була така гонка фінальна, але на початку наш режисер міг по 20-30 хвилин не пускати запис, заставляючи людей пересісти, включити інше світло, переодягнутися, підмалювати, типу, там, я знаю, губи, очі, брови, типу, для того, щоб всі виглядали, типу... У вас був дуже відповідальний режисер. Так, ну, тобто, в мене була, типу, ну, в нас був до нього запит, типу, що всі мають виглядати, типу, ідеально, з добрим світлом і так далі. Та, він це сприйняв буквально. Ні, і правильно сприйняв, тобто, насправді, у нас вийшов дуже кльовий візуальний продукт, незважаючи на те, що частину, велику частину записів ми зняли в зумі. От, тобто, звичайно, були люди неуправляємі, але це вже типу питання до цих людей. Та, тому я хотіла ще розповісти, тобто, і якщо комусь буде цікаво, у нас є цілий список, як має виглядати людина в зумі, так що велкам. Дякую, дякую, Софія. Ми говоримо вже майже 2 години, і ми вже завершуємо цю розмову. Наостанок, є питання одна до одної? Немає, зрештою, кожен з нас може потім написати одна одній. Дякую всім за захід, дякую за розмову. Я дуже сподіваюся, що вона, я так відчуваю, що вона корисна для нас усіх. Дякую місту літератури ЮНЕСКО за те, що організовує і цей фестиваль, 5-й міський фестиваль «Місто, що надихає перетворення», і, зокрема, цей захід. Дякую нам всім і до зустрічі. І до зустрічі як онлайн, так і дуже сподівано офлайн.